вечір, шановні пані та панове. Радо вітаємо в цій залі всіх любителів класичної музики і шанувальників творчості Академічного симфонічного оркестру Луганської обласної філармонії. Впевнені, що сьогоднішня афіша вже налаштувала вас на те, що концерт буде незвичайним, піднесеним і святковим. Дійсно, на цей рік випало принаймні три ювілейні дати, які ми вирішили присвятити сьогоднішній концерт. Дві з них ви побачили на афіші, тож почнемо з першої. 29 квітня 1945 року у Відні в музичній сім'ї народився майбутній відомий австрійський диригент. У 1963 році він з відзнакою закінчив Віденську вищу музичну школу по класу кларнета у професора Рудольфа Етеля. І хто б міг передбачити, що свій 75-й день народження Курт Шмідт святкуватиме в якості почесного головного диригента Луганського академічного симфонічного оркестру. Наступна дата 15 років. Саме стільки триває співпраця маестро з нашим оркестром. А все почалося у 2002-му, коли торговий аташе австрійського посольства Крістіан Гесель відвідував нашу країну з торговими місіями, разом з якими в різних містах України проходили симфонічні концерти. На той час оркестр Луганської філармонії не мав головного диригента, і в листопаді того ж року Курту Шміду запропонували зайняти цю посаду, і він погодився. Ще одна дата – 25 років. 25 років тому Україна і Австрійська Республіка встановили дипломатичні відносини. Перший твір, який сьогодні прозвучить в нашому концерті, це австро-український марш дружби, який написав Курт Шмідт. Отже, так чи інакше, всі три ювілейні дати тісно пов'язані з життям і творчою діяльністю цікавої людини, у співпраці з якою оркестр вийшов на новий рубіж свого розвитку, збагатився новими зустрічами і враженнями. Тож, дорогі друзі, я думаю, що всі вже ви чекаєте на зустрічі з маестро, але насамперед, дозвольте представити вам тих, без кого б не відбулося наше з вами знайомство з талановитою особистістю. Колектив, з яким мали честь неодноразово співпрацювати найвідоміші диригенти – Академічний симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії. І сьогодні він працюватиме для вас під керівництвом ювіляра. Отже, за пультом почесний головний диригент оркестру, професор, віце-президент та художній керівник Wiener Music Seminar, почесний доктор Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, кавалер австрійського ордену за науку та мистецтво першого ступеню, кавалер почесної срібної медалі міста Відень, кавалер ордена президента України за заслуги третього ступеню, маестро Курт Шмідт. Thank you.
Старовинний Запорізький український марш. Вперед на Луганск! Thank you.
люблю вас всех. Правда. Хороший мальчик, Саша. Оркестр і музикантів курс завжди відгукується щирою любов'ю. Коли я вперше побачив оркестр, згадує він нагадував сплячу красуню, яку потрібно поцілувати, щоб вона прокинулася. В оркестрі чудові музиканти, які мають дуже хорошу освіту, і мені було абсолютно зрозуміло, що цим музикантам не вистачає перспективи. Дійсно, заслугою Курта Шміда є численні гастролі Академічного симфонічного оркестру. Найбільш яскравими були виступ у жовтні 2005 року в Золотому залі Віденського музикферайна, де оркестр спільно з хором Луганського національного університету імені Тараса Шевченка виконав 9-ту симфонію Бетховена, а також концертне турне по містах Австрії, де у виконанні оркестру хору звучав реквієм Моцарта. Не можна не згадати і перший виступ у Великому залі Віденського концертхауза, де оркестр виконував шедеври віденської класики і українську музику. До речі, вона завжди звучить під час гастролей виконання оркестру під орудою Курта Шміда. І сьогоднішній концерт не виключення. Микола Лисенко, козачок, виконують Академічний симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії за диригентським пультом маестро Курт Шмід. Микола Лисенко. Пісня Наталки з опери «Наталка-Полтавка». Солістка Олена Босенко.
Thank you.
брови, карі очі. Соліст Ігор Новіков. Директор Ігор Шаповалов. Can you translate it, please? We have a next piece, we have a little problem. В следующем произведении у нас есть небольшая проблемка. In this piece, it's included a chorus. Это новое произведение, но включает в себя хор. But you know, we have not so much money and not so much place to have here a big chorus. Но вы понимаете, что не хватает денег на всех, и места тоже мало. Please, please help us. Yeah? Пожалуйста, помогите нам. It's a little difficult, the text, please. Небольшой, но очень сложный текст. Секунду. Of my sign, I give you a sign, yes? Я покажу вам. And you have to sing
Вы должны спеть. А. We will repeat. Сейчас repeat. Порепетируем. My son, no? Please. Okay. When you sing good enough, please, you can pick up the money outside after the what concert. Если кому-то не хватает, получите деньги потом. I want to listen to you. Я хочу вас услышать. Еще. La-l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 a. Nicola, shame. Okay, please. I think with music it's more easy. Я думаю, музыка достаточно проста. Штраус, Бауэн, Полька. Thank you.
пісня «Місяць на небі». Солісти Олена Босенко та Ігор Новіков. Музиканти. Він чудовий професіонал, сповнений оптимізму і гумору. Завжди придумує якісь жарти, просто заряджає нас своєю позитивною енергетикою. Він цікавиться всім, чим ми живемо. Він знає про наші радощі, проблеми, про наші сім'ї і наших дітей. У квітні 2015 року Луганська обласна філармонія була переміщена з окупованої території Луганська до міста Сєвєродонецьк. Невдовзі після відродження академічного симфонічного оркестру була відновлена і співпраця з Куртом Шмідом.
Він з радістю відгукнувся на пропозицію приїхати і підтримати Україну і свій рідний оркестр. І вже 7 травня 2015 року з феєричним успіхом пройшов перший прем'єрний концерт Академічного симфонічного оркестру Луганської обласної філармонії під керівництвом Курта Шміда. Про свою співпрацю з оркестром маестро висловився так: «Це кульмінація мого життя. Саме тут я реалізував дуже багато своїх музичних ідей». Невгамовна внутрішня енергія Курта Шміда постійно народжує в ньому несподівані ідеї і бажання проявити себе в найрізноманітніших іпостасях. Крім того, що він займається викладацькою діяльністю і регулярно проводить майстер-класи в Австрії, Японії, Кореї та Україні, маестро є автором понад 600 творів, частина з яких є в репертуарі нашого оркестру. Сьогодні ви вже чули і австро-український марш дружби, і на шляху до Луганська твори авторства маестра. А зараз Курт Шмід, Хофбург, галоп. Завжди прекрасний. Солістка Олена Босенко.
Вася і Гопак. Що він належить до тих дивовижних людей, які не тільки працюють з радістю, але й живуть з радістю. І кожна зустріч, звичайна зустріч з ним перетворюється на свято. Тож зараз я хотіла б від імені всіх шанувальників творчості маестро на Луганщині запросити на цю сцену заступника голови Луганської обласної державної адміністрації Ольгу Лішин. Подякувати Курту Шміту за його любов
до Луганської області за те, що він справжній друг. Давайте поаплодуємо йому. А знак нашої дружби і знак того, що робить Курт, ми приготували йому такий сюрприз. О! Як Курт об'єднує наші країни. Австрію і Україну. Всі добре. Істинніте, I miss my wife from my heart. I speak always from my heart, nothing from the head. Come on. Я говорю от чистого серця. Now I'm a long time here in Lugansk Oblast. Я уже длительное время здесь в Луганской области. I have here my best friend. Здесь у меня много хороших друзей. I have a big chance to play my music here. Здесь у меня есть шанс играть мою музыку тоже. And I say, Olga, спасибо большое. Я хочу сказать Ольге большое спасибо. Спасибо большое. Йоганн Штраус, застільна з оперети «Летюча миша», солісти Олена Босенко та Ігор Новіков. Thank you.
Львівської обласної філармонії Олена Бесенко, Ігор Новіков, лауреат міжнародних конкурсів, академічний симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, маестро Курт Шмідт. Вітаємо маестро Курта Шмідта, 75-м днем народження, в долі найвідданіших шанувальників і щирих друзів. Вітаємо з усіма ювілейними датами в його житті і творчості. Шановні друзі, відкриваємо невеличкий секрет. Маестро пообіцяв, що після сьогоднішнього концерту, після вашої теплої зустрічі, щирих посмішок, погода обов'язково зміниться найкраще. Щасти вам!